Гош, я не могу не спросить вас про то, что вы хотели поехать на Донбасс. Никогда не хотел поехать на Донбасс. Ну, насколько я понимаю, ваша цитата. Я очень жалею, что в начале конфликта не поехал в Украину. В начале конфликта, да. Мне позвонил, знаете, мысль. Кто? Вячеслав Вакарчук. Так. Земли потрескавшаяся корка. Война. Далекие года. Мой друг мне крикнул: есть махорка? А я ему в ответ: иди сюда. Слава позвонил и призывал меня поехать на Донбасс. Что делать? Поехать на Донбасс. Выступать за Украину. Почему за Украину? Вакарчук мог только за Украину попросить. Ну, выступать за мир. Я в сложной ситуации, потому что я уроженец УССР, и я оказался по эту сторону. Прихильник Росії, що виріс в Україні, або як Гоша Куценко зрадив Україну. Сьогодні він приїхав в так званий ДНР розважати окупантів. Артист народився у Запоріжжі, а виріс у Львові. На російському телебаченні Куценко співає оди Україні і називає нашу державу рідною. Однак його дії свідчать про зворотні. Цими днями Гоша приїхав до окупованого Донецька, де розважав поплічників Путіна та російських загарбників. Разом з Григорієм Лепсом, Дмитром Дюжевим, Родіоном Газмановим та іншими пропагандистами Куценко виступив на концерті з нагоди 80-х роковин від дня визволення Донбасу. Гоша Куценко сьогодні зрадник України. Я бы, конечно, выступал в роли миротворца, вот так стоял бы между двумя сторонами. И вот стоим мы у кювета, благословляя свой привал, и он уже достал газету, а я махорку доставал. Скрутил цигарку я прилежно и чиркнул спичку раз и два, а он сказал мне безмятежно: ты сам прикуривай сперва. Погибли десятки тысяч людей, сейчас ситуация совсем другая. Я выслушиваю, знаю, там очень много правды со стороны нашей и со стороны украинской. И я нахожусь в ужасе относительно этого, потому что я не знаю, где правда. 8-9 вересня російські загарбники влаштували концерт біля меморіального комплексу Савромогила у Донецькій області. Захід був присвячений Дню визволення Донбасу від німецько-фашистських загарбників. На концерті виступило багато російських артистів. Частину з них внесено вже до бази сайту «Миротворець». Варто зазначити, що до Донецької області приїхали і російські політики, перший заступник адміністрації президента РФ Сергій Кирієнко та помічник Путіна Володимир Мадинський. А тепер засвітився там і актор, співак і режисер Гоша Куценко, який народився, виріс в Україні, до того ж він назвав Львів рідною Україною. От вітру заслоняясь уміло, я відступив на шаг всього, но пуля, що в мене летіла, попала в друга моего. И он качнулся как-то зыбко, упал, рассыпал весь табак, и виноватая улыбка застыла на его губах. Куценко добре розуміє, що відбувається в Україні, адже він має багато друзів та родичів з України, які намагалися переконати Гошу, а точніше Юрія, таке його справжнє ім'я, не брати на лапу від Кремля. Проте Юрій виявився зрадником. Він народився 1967 року у Запоріжжі, місті, яке зараз нещадно обстрілюється росіянами. Школу Куценко закінчував у Львові, куди родина переїхала у зв'язку з роботою батька. Там же Гоша, або правильніше Юрій, здобував першу вищу освіту в університеті Львівська політехніка і пішов служити до радянської армії. У 1988-му Куценко поїхав до Москви, щоб здобути освіту у місцевому державному інституті радіотехніки, електроніки та автоматики. А через два роки він вступив до школи-студії МХАТ і 92-го року став актором. Так, моє дитинство було абсолютно щасливим. Я зараз це розумію. Було тепле Запоріжжя, Львів, рідна Україна. Україна щедра душа, особливо тоді. Вільно зростаюча шовковиця, черешня, доступним хлопчачим вольностям Дніпро, бички на асфальті, перше кохання, велосипед. Чудовий був час, розповідав про Україну Куценко в одному інтерв'ю. Свою політичну позицію Куценко чітко висловив ще 2014-го. Він заявив, що приїде в Україну лише тоді, коли там перестануть вмиватися кров'ю, вбивати бабусь та дітей, коли люди протверізіють і зрозуміють, що воюють самі із собою. У 17-х та 18-х роках він знімався у фільмі «Балканський рубіж».
та відвідував окупований Крим через закриті пункти пропуску, за що його також було внесено до бази сайту «Миротворець». Как вы отнеслись к тому, когда вас внесли в «Миротворец»? Я очень расстроился. У меня живут родственники на Украине. Дай бог, что-то с ними случится, я не смогу поехать даже проститься с ними. Я не мог улыбку эту забыть в походе и в бою, как мы шагали вдоль кювета у нашей жизни на краю. В 2018 году вы голосуете за Путина, который, собственно, вот... Который, собственно, что? Забрал Крым. Я думаю, что Крым крути, он отошел, хотя я не подписывал петицию. Я понимал, что это для многих десятков людей это будет травма и психологическая, и человеческая. То, что случилось, закон официальный, Крым вернулся, не вернулся, а ушел к России, ну, это случилось. Другой ситуации, я думаю, правительство не могло действовать иначе, потому что нас заставили жить законами геополитики. Вот и все. Земли потрескавшаяся корка, война, далекие года. Мой друг мне крикнул: есть махорка, а я ему: иди сюда. Жара плыла, метель свистела, а я забыть не смог того, как пуля, что в меня летела, попала в друга моего.